стіна, через яку ми з вами потрапили на територію цитаделі, вона в висоту 29 метрів, дерев'яна, п'ятиярусна, шестистінна. Ну і також ще в нас є північна башта і південна башта. Верхні яруси башт також були як бойові яруси, використовувалися ось такою цілею за таким призначенням. А від річки цитадель захищена частоколом. Можна бачити ось такі дугові загострені хвалі колоди. Ну, ми туди ближче підійдемо.